Більшість запрошених на круглий стіл Департаменту соціальної політики міськради щодо усиновлення дітей в Дніпропетровській області – давні знайомці. Адже прийняття дитини до нової родини – довга спільна праця прийомних батьків, психологів і соціальних працівників. Тож відкрили захід подяками та привітаннями усіх присутніх із Національним днем усиновлення. Боже, які вони класні! Це просто, я вже Валентині Дмитрівні, боже, огромне спасибо, іскренне хочеться сказати. Ну, а вот эти малыши это точно вернули к новой жизни. Поэтому в такой замечательный день, конечно же, всем только веры, надежды и любви, а нам, коллеги, только еще терпение, терпение и радоваться каждому. И мы не знаем, что будет завтра с этими тоже малышами. Да сегодня вот как бы успехи, завтра уже какие-то начинаются, ну, не проблемы, а просто новые жизненные испытания. Проте життєві іспити тих, хто віднайшов родину, та тих, хто все ще у пошуках її, різняться. Першим і, мабуть, найбільш популярним питанням стала проблема усиновлення дітей через фінансову вигоду. Статистика показує, прийомних батьків, які витрачають усю державну допомогу на власні потреби, менше з року в рік не стає. Большое вам спасибо и низкий поклон тем, кто действительно вложил душу и с любовью это делает. Но, к сожалению, у нас есть такие моменты, имеют место, когда пытаются сделать своего рода бизнес на этом, да? Ну, а чего нет? Очень удобно набрать 5 там приемных детей, не иметь ничего, ни кола, ни двора и получать от государства все блага, все помощи, все. Поэтому вот эти вот моменты, я считаю, что мы должны очень тщательно отслеживать, в какие руки мы отдаем своих детей. А в руки віддають дійсно різні. Навіть якщо не брати до уваги меркантильні мотиви усиновлювачів, то потрапляємо на іншу річ – дивні забаганки щодо зовнішності дитини. Іноді вони бувають настільки несподіваними, що соцпрацівники буквально не знають, що робити, а батьки не можуть пояснити причини саме такого запиту. Найбільш популярний наразі, звісно ж, дитина слов'янської зовнішності. Чесно говоря, не представляю слов'янську внешність, це що має чоловік в виду. Це як коли-то в Київській Русі було, чи це як в Совєтському Союзі, непонятно. Вот, там другие мотивы, единицы идут под усыновление. Да, да, какой-то заказ такой был, ну, немножечко удивительный. У детей бывают свои примхи. Вот я была в детском доме, и подошла девочка и говорит: найди мне, пожалуйста, семью. Я говорю: хорошо, я тебе буду искать семью. Он говорит: только смотри мне, пожалуйста, с длинными коричневыми волосами. Я говорю: а если с белой стрижкой? Она говорит: нет, мне только с длинными коричневыми волосами. Та якими б не були причини, через які дитину не обирають та не всиновлюють, статистика наголошує, 90% дітей, які стоять у черзі на всиновлення, уже старші за 10 років. А це означає, що їхні шанси потрапити в прийомну родину тануть з кожним днем. Анастасія Фесюра, Андрій Райський, новини 9 каналу.